Трамваї у Дніпрі сходять з рейок. Тільки в один день, 7 лютого, інциденти сталися на двох маршрутах. На перехресті проспекту Яворницького та вулиці Пастера – аварія з 18-м трамваєм. Вагон зрушив з колії та зачепив автобус. Подібна і навіть гірша ситуація на площі Старомостовій. В ній постраждала людина. Боже, що случилось? Що случилось? Ногу перебила. Саме тут, 7 лютого, зійшов з рейок трамвай першого маршруту. Другий вагон занесло, і він влучив прямо у зупинку, де якраз стояла жінка. Вона чекала на транспорт, натомість опинилася в лікарні. 64-річна жінка відбулася переломом гомілки та забиттям плеча. Її госпіталізували у лікарню швидкої допомоги. З приводу інциденту правоохоронці ведуть слідство. Якщо доведуть, що причиною стало недбале керування, водія трамвая можуть притягнути до відповідальності. За вказаним фактом слідчі Дніпровського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що ними керують. Наразі триває слідство. Вже в рамках відкритого кримінального провадження слідчі по ДТП будуть з'ясовувати всі обставини цієї пригоди. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Однак нагадую, що триває слідство та всі обставини з'ясовують. Мешканців Дніпра трамвайна статистика неабияк турбує. Люди вважають, що причиною регулярних сходжень вагонів є саме розбиті колії. Я думаю, наверное, рельси, потому что до этого не было такого случая. Проблема в рельсах была. Рейки более тяжело заменить, чем колесную пару. Их реже ремонтируют путя. Ну, это можно посмотреть даже. Если вы разбираетесь, можно посмотреть. Кто разбирается, он сразу видит, когда износ дорожного полотна. Про виснаженість міських колій констатує і заступник директора КП «Дніпровський електротранспорт». Більшість ремонтів датують іще 80-90-ми роками минулого століття. Зі 172 кілометрів шляху 52 в аварійному стані. Трамвай може їхати 30 км в час, повинен їхати, щоб у нього нормальна експлуатаційна скорость 16-17 км в час, експлуатаційна скорость. Вот. А за этих участков они снижают там скорость, они граффити сбивают, это все ненормально. В этом году наше предприятие сделает 15 перекрестков в городе. Они все запланированы, и этот перекресток запланирован. Що саме є причиною ДТП на Старомостовій? Водійська необачність або розбиті колії, покаже слідство. Тим часом у КП «Дніпровський електротранспорт» запевняють, влітку розпочнуть масштабне оновлення трамвайних шляхів. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.